Православна церква України переходитиме на новий календар. Про це розповів митрополит Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. Історично діяв в церкві, і, зокрема, православній церкві Юліанський календар, але ми всі зараз знаємо, що, звичайно, що він не є до кінця точний. І пізніше був прийнятий Григоріанський календар, який зараз використовується в світському житті і в Римокатолицькій церкві. Але православні церкви його не прийняли, тому що там є питання з святкуванням Пасхалії. Тобто Пасха, коли, якщо її розраховувати за Григоріанським календарем, деякі роки може попадати до єврейської Пасхи, що суперечить самій логіці свята, тому що Христос воскрес після єврейської Пасхи. Тому був придуманий такий ніби комбінований календар, де свята нерухомі, ті, які прив'язані до конкретних дат церковного року, розраховуються за новим стилем, за Григоріанським календарем. Пасхалія, тобто Пасха, Великий піст і свята, які залежать по своїх датах від дати Пасхи, розраховуються за старим стилем, за Юліанським календарем. І цей календар носить назву Новоюліанського. На сьогодні з 15 православних церков світу 10 використовують новоюліанський календар. Українська церква буде 11-ю, каже митрополит Нестор. Наша церква, зокрема, ще в жовтні прийняла рішення, що ті громади, ті парафії, які хочуть святкувати Різдво 25 грудня за новим стилем, вони можуть це зробити. Це таким чином ніби хотіли перевірити, наскільки є сам попит на такі зміни календаря серед парафіян. І велика частина громад по Україні, я не можу сказати, що це якась більшість чи навіть половина, але значна частина громад прийняла такі рішення, так почали святкувати. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалили на архієрейському соборі, зібранні усіх єпископів 24 травня. Остаточно це рішення буде ухвалене на помісному соборі, в якому, крім єпископів, будуть брати участь і представники духовенства, і мирян. Цей собор відбудеться 27 липня. Рішення про перехід не є примусовим. Тобто ті громади, які мають бажання залишитися на юліанському календарі, на старому стилі повністю залишитися, вони мають на це повне право і вони перейдуть на новоюліанський календар тоді, коли вони будуть до цього готові. Якщо на помісному соборі приймуть рішення про перехід на новоюліанський календар, то з вересня свята будуть святкувати за новим стилем, каже Нестор. Наприклад, Покрова Пресвятої Богородиці буде 1 жовтня, Різдво 25 грудня, Хрещення 6 січня. Не зміняться Великдень, Вознесіння, Зелені свята та Квітна неділя. Ми запитали думку тернополян щодо цього. Весь світ вже, відповідно, святкує свята одні, так? Ну, і це правильно буде. І ми вже то добивалися дуже давно. Якщо так буде, я це привітаю, я тільки вітаю. Минулого року святкували ще традиційно 7 січня. Ну, думаю, цього року, мабуть, вже перейдемо на 25 грудня, остаточно. Прошлого року святкували Різдво так, як кожен рік, 6 січня. Свята вечеря і 7-го було Різдво. На рахунок переходу на новий календар, якщо взяти історію, ще дуже давно, то воно збігається з теперішнім календарем. Анастасія Кисіль, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль.